Компанія «Інтеркарготрак», що з міста Черкаси, представила свою нову розробку, а саме вахтовий автомобіль на базі шасі Renault Chax 6x6. Відзначається, що шасі відрено розроблено для важких умов експлуатації. Крім того, підкреслимо, що схоже подібні шасі вже скоро замінять шасі КРАЗа, тим паче на зараз КРАЗ не виробляє продукцію. І навіть якщо підприємство запуститься, ну ми сподіваємося, що запуститься, то КРАЗ уже буде важко відвоювати втрачені позиції. Ладно, не будемо про сумне, їдемо далі. Компанія «Інтеркарготрак» встановила кузов фургон власного виробництва на шасі іноземного виробництва. Цікаво, але в кузові фургонів встановлено близько 30 комфортабельних пасажирських крісел з ременями безпеки на кожному. Від себе додаємо, що не в кожній міжміській маршрутці є подібні крісла. Є в наявності аптечка, вікна двокамерні. Щодо шасі, як вже зазначалося, то шасі розроблено для важких умов експлуатації. Воно має повний привід, посилену раму та мости, сталевий захист радіатора та захисну решітку на фарах головного світла. Щодо прохідності, то машина може долати підйом 33 градуси. Щодо начинки, то є в наявності всілякі блокування диференціалів, да й взагалі все, що має мати потужний позашляховик. А на цьому все. Пишіть коментарі до відео, підписуйтесь на канал, якщо не підписались, та діліться цим відео.